Я отдам тебе, мой Боже, тебе по одного. Ты впервые, без тебе нема любові, без тебе нема життя. Ти один є волшебний, ліпшого нема. Сюжета неволю разум, серце і душу свою. Все отдам тебе, мой Боже, тебе по одного. По одного. Люблю, тебе люблю. Сухар Израилю, Сухар Израилю, Господь это Бог твой, Господь один. Сухар Израилю, Сухар Израилю, Господь это Бог твой. Подходят до женщин, хлопчики до мужчин. Коли ласка, сдримите заплечники, отшините их, как облегчить працу іншому человеку. Сдаваем заплечники, отшиняем, как облегчить працу іншому человеку. И разбиваемся, идем. Ложкой меньше. Настанет день, настанет день, и в этот день, Господа, настанет день, настанет день, и зазвучит ему хвала, и все народы славят Бога, заспевала земля, земля, сегодня радость на Сионе. Там выходит с неба, все народы славят Бога.
найвища пілігримна Баранових Судівців. Вітаю усіх пілігримів, які в гэтым годзе йшли до гэтай святыні, до гэтага месца. Усіх людей доброї волі, які зробили хоць один крок у гэтым накірунку. Усіх душпастыраў, які вялі паломніцтвы з розных частак нашай Беларусі. Низкий вам поклон за то, что вы робите для нашей молоди. Нехай Бог вам благословить. Мы со своего боку гэтых 9 дзён молились за каждую пилигримку нашего краю, каб на нашей земле таких, як мы, было больше. З левого боку почварные черти, справа ділка, лиханка, окова. У тому манкалі страцію дух до потреби, каб далі жити. Ён як шалёвка, я би друг, хотів меню пив розтворити. Прибивав цвіками до неба столі, примусив зауважить інших недолю. Тепер кожен раз стоючи на межі, я його гукаю. І дай Бог, дякую, що ти в мені є Бог. Дякую, що ми удвоїх Бог. Дякую, що ти так вирішив нас, пилигримка излучил. Даруй Бог, ти небо для нас освітляєш. І все, чим ти нас насичаєш, тішить чурботне серце, лечить рани душі. І дай Бог, дякую, що ти в мені є Бог. Дякую, що ми удвоїх Бог. Дякую, що ти так вирішив нас, пилигримка излучил. Даруй Бог, ти небо для нас освітляєш. І все, чим ти нас насичаєш, тішить чурботне серце, лечить рани душі. Я з самого ранку шукаю тебе, Боже, а я маю дивні діви. Працюю грязно дня і ночі, як щоку ветер старий до себе. Если не буду спокою, пока не спаскаю. Я завжди на 7 кроків напереді, на хребтину швидко стріляв, мовчав мне на тим самим березі. Я му просьбі ніяк не отмовиш, такого просто познати слепому. Без конца я і ти перетворяю гори, має сусід недоцвіт. Коли каже собі годі йти на воді, ніхто є. І що удає во мне далеко в глибині, все розуміє і знає. І дай Бог, дякую, що ти в мені є Бог. Дякую, що ми удвоїх Бог. Дякую, що ти так вирішив нас, пилигримка излучил. Даруй Бог, ти небо для нас освітляєш. І все, чим ти нас насичаєш, тішить чурботне серце, лечить рани душі. І дай Бог, дякую, що ти в мені є Бог. Дякую, що ми удвоїх Бог. Дякую, що ти так вирішив нас, пилигримка излучил. Даруй Бог, ти небо для нас освітляєш. І все, чим ти нас насичаєш, тішить чурботне серце, лечить рани душі. Pochwalony Jezus Chrystus. Ekscelencjo, ksiądz biskup Antoni, witaję Was razem z pielgrzymkami. Tak, mają Panie zapytanie, jakie zapytanie? Kto wyjrzał Waszego władczego i nie wysłał?
прошел самую большую колькость километров в области. Кто будет вести программу «От пилигрима для пилигрима» в палаточном городку Москвы? Покиньте трохи сил, Надежда, о 18-й године Святая Ильша. Одним словом, вы лидер лидеров. Потому что один наша сила. Дякуючи вам, так само відчуваю себе пілігримами. Дорогі пілігрими, отець Віктор йшов з нами духовно, тому, як завжди, отримовує бейдж пілігрима і весь строй на пам'ятку того, що 9 днів, як усі ті духовні пілігрими, які разом з нами крочили, молився за нас. Так, кожен день була свята Ільша в інтенції усіх пілігримів, а ви, поскольку вийшли перші, самую большую колькость офиары Святой Ильши отримали. Хай добрий Бог благословить в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошаю Переласка, Марсі Чахарєва. Божая, небесна любов.
wieczny Amen, Ekscelencjo. Serdecznie witаю rowerową pielgrzymkę z Mińska. Nasza pielgrzymka jest ważna, dlatego że wy propagujecie zdrowy sposób życia dla sportu. I jak Ekscelencjo żurnaliści сказали, rower to jedyny nabożny sposób sportu, потому что нельзя стоять на месте. Надо заставить бегать, как упасть. Ровер это нас учит, как мы завсёды ехали, шли, наперед прямо на Бога. Как добрый Бог всем благословит. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Запрошую перед вас, Матір Чакай. Заходяй. Ровер, каб ехаў, ён павінен у вертыкальным становішчы знаходзіцца. Таксама чалавек, каб ішоў наперад, павінен быць у вертыкальным становішчы. Ляжачы не пойдзе, вось, і гэтак далей. А для чалавека это можна аднесці таксама у справе духоўнай яго. Ён не павінен быць у граху, ляжаць у балоце грахоўнай, але павінен быць у ласцы Божай, як жывы чалавек, той, які створаны Богам для жыцця, для праслаўлення Бога. І это вельмі добра сімвалізуе ровер. Перший раз на роверах. Четвертый раз. Слава Богу. Слава Богу. На роверах трохи хутчэйшых легкатою. Аднак там таксама ёсць свая спецыфіка. Наш мітрапаліт Капрысевіч гаворыць, ровер вельмі добра дапамагае развіццю духовнага жыцця. Чаму? Таму што калі ты стаіш на ровере, ты упадёш. Каб не упасть, патрэбна быть в движении, потребно ехать наперед, идти наперед. Вітаю вас. Узнали? Похваленный Иисус Христос. Вітаю пакутную пілігримку із Буцла. Ви, напевно, адзіная пілігримка, яка ідзе без мікрафона. А ведаеце, чаму так? Таму што не ў мікрафонах сіла. Моц не ў мікрафонах. Няхай добрый Бог усім вам благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Маті чекаю.
Спадабалася, што многа беларускамоўных людзей. Мне гэта заўсёды падабаецца. Спадабалася, што яна такая аскетычная, няма такой моцнай музыкі, спакойнае разважанне, спакойныя спевы, спакойныя ружанцы, добрыя казанні на прыпынках ксяндза Владзіслава Завальнюка. І ўсё гэта так натхняе на тое, што голаду не адчуваеш наогул. Але я ні адной хвіліны не адчуў голаду, пазыў на голаду. Не хацелася есці, не хацелася прынцыпова нават сарваць адну ягадку. Нас до себе ты пригорни, от зла и бед оборони. Прибиттям. Гудагая мы идем с Гудагайской пилигримкой. Идем 150 километров, 7 дней. Идет нас примерно, каждый раз примерно около 100 человек, ну и в этом году тоже ровно 100 человек. Я скажу, я пилигрим, в иду, там нас витают Матерь Христа, сынов своих. Гудагайская вообще пилигримка считается, она как семейная пилигримка. Такая вот, как бы дружно все идут. Есть пилигримки, наверное, которые больше идут, и больше километров, больше дней, но вот как бы вот мне нравится, сам с Бреста, но хожу с Гудагаем. Особисто я бачу, що старейші пілігрими передають свій опит меншим, молодейшим, ще меншим, дітям, і всі разом просимо на Богослава. Хай добрий Бог
благословить ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Запрошую до ласка. Маті чекає. Похвалений Ісус Христос. Молодці. Вітаю першу пілігримку з Вітівської дієцезії. Покінчик пропустив на вечір. О 17 годині свята імша для пілігримових ваша дієцезія сьогодні. Сердечно запрошую Пиродобраз Маті Божої. Каб тут з отвагою довірить своє життя Богу на заступництво Найсвятейшої Панни Марії. Запрошую.